Найголовніше сьогодні з нами у студії міністр фінансів Сергій Марченко. Пане міністре, добрий вечір. Дякуємо, що прийшли до нас. Одразу до вас перше питання. Можна? Звичайно. Цього липня заявили, що в бюджеті на наступний рік не буде скорочення субсидій. Зараз в проєкті маємо майже на 3 мільярди менше. Чому так? Я хочу сказати, що це не відповідає дійсності. В бюджеті цього року передбачено субсидії 37 мільярдів. Цих коштів вистачає. В наступному році передбачена майже така ж сума – 36,6. Поясню, чому. Тому що у нас вартість енергоносіїв, ціни енергоносії не зростають. У нас мінімальна заробітна плата зростає. Це дозволяє нам мати можливість абсолютно профінансувати всі необхідні видатки на субсидії. Тому ваші акценти, які ви ставите, вони, знаєте, дещо заангажовані, я назву їх так. Пане міністре, насправді ми збирали питання у нашої аудиторії, і вважайте так, що ці питання вам задають прості українці. Це те, що хвилює людей, це те, що протягом тижня, власне кажучи, обговорюється в соціальних мережах тощо. І у мене теж питання до вас. От, власне, у кошторисі запроваджене суттєве підвищення мінімалки до 6,5 тисяч гривень, також збільшення видатків майже по всіх статтях. То де будемо брати гроші? Все дуже просто. Ми заклали ефект від детінізації в зв'язку з боротьбою з крутками з ПДВ в цьому році за 4 місяці. Це ефект закладали рік тому. Рік тому я не був міністром фінансів, і цей ефект не закладали. Тому 4 місяці ми маємо досить потужний ефект боротьби з тіньовими схемами з ПДВ. І ми цей ефект заклали наступний рік. Це дозволяє нам профінансувати всі необхідні видатки. І я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. І це не є тиском на бізнес. А як будете, власне, протидіяти скруткам? Тут же насправді все зрозуміло. СБУ всі знають, як це відбувається. Ну, якщо ви знаєте, я вам хочу пояснити. Є така система блокування податкових накладних. Є фіктивні податкові накладні. Я просто бачу по цифрам. У мене зараз в бюджеті цифри збільшуються від ПДВ суттєво, порівняно з минулим роком. Для прикладу, якщо в минулому році ми збирали N-суму, зараз ми збираємо її на 6%, допустимо, більше. 6 мільярдів, наприклад, пішло тільки за останній місяць. Тому це вам відповідь на питання, яка боротьба з схемами і скрутками. Це реальні факти, реальні цифри. Скільки є в планах якесь доотримання в бюджет саме за рахунок детінізації? За рахунок ефективного адміністрування ПДВ, імпортного і внутрішнього, ми передбачаємо збільшення доходів на 80 мільярдів гривень. Ну, це суттєва сума. Суттєва. Ну, але, а що з запозиченням 700 мільярдів? Що взагалі з дефіцитом бюджету? Дефіцит бюджету – це те питання, яке нам постійно опоненти кажуть, що ми завищили дефіцит. Ми кажемо, дивіться, в цьому році у нас 7,5% ВВП дефіцит. В цьому році криза. В цьому році ми мали необхідність підтримати як економіку, так і громадян через державні інтервенції. В наступному році ми ще не відійшли від кризи. Ми маємо дати економіці рестарт, ми дати можливість громадянам відчути турботу держави про них. І тому ми вважали за необхідне закласти цей рівень дефіциту. Цей рівень дефіциту практично узгоджується з тим індикативом, який нам поставив Міжнародний валютний фонд. Тому я не бачу жодної проблеми ні щодо розміру дефіциту, ні щодо джерел фінансування. Ми матимемо всі можливості щодо фінансування цього дефіциту. Тобто я правильно розумію, що оцей дефіцит – це очікування зростання, які мають перекритися за рахунок зростання економіки в наступному році. Дефіцит – це поштовх. Ви знаєте, є цикли економічної динаміки. Не можна в циклі, коли у вас є падіння, скорочувати видатки. Це значить, що ви ще більше заганяєте себе в яму, ваша економіка не буде зростати, тому ми мали всі підстави, як і країни інші світу, передбачити цей розмір дефіциту. Головне завдання – джерела фінансування. Ми вважаємо, що ті джерела фінансування, які ми передбачили, вони цілком реальні, і ми маємо змогу їх забезпечити.